початку нового року у місті сталося більше 20 злочинів. В цілому, відзначають правоохоронці, свята пройшли порівняно спокійно. Разом з тим, в різдвяні дні в місті буде збільшена кількість патрулів. Біля кожного храму чергуватимуть правоохоронці. Вінничани цьогоріч відзначили новорічні свята спокійніше, ніж у попередніх роках, зазначив начальник Вінницької міліції Юрій Куцей. За підсумками 5 днів на території міста сталося близько 20 злочинів. Це з них 2 пограбування, одне розкрито, 2 хуліганства розкрито, 2, одне незаконне заволодіння автотранспорту. Хлопці на підпитку угнали з вулиці Збишка автомобіль, який був обнаружений біля 15-ї школи. Працівниками правоохоронних органів до новорічних свят проводилась операція «Пітарда». В результаті з обігу були вилучені більше 6 тисяч піротехнічних виробів. За час святкування трапились і резонансні випадки. В одному з таких постраждав працівник служби таксі. Таксіст доставляв громадянина по вказаному адресу, і біля 22 години цей пасажир був на підпитку. Коли приїхав додому, не захотів розчитуватись, достав пристрій для відстрілу гумових куль і наніс зробив пару пострілів в сторону таксіста, який отримав поранення в живіт, не проникаючи, і даний водитель був госпіталізований. Щоденно біля головної ялинки та в громадських місцях безпеку городянам забезпечують більше 150 правоохоронців. Як зазначив головний міліціонер міста Юрій Куцей, аби різдвяні свята пройшли спокійно, під час служб поблизу храмів також чергуватимуть патрулі.